Без класичної лінійки і з уроку з президентом розпочали навчальний рік у двох ліцеях Хмельницького. Кілька сотень сімей області чекають на результати ДНК-експертиз для ідентифікації тіл загиблих рідних. У селі, яке найбільше постраждало від останньої російської атаки, перекрили 95% пошкоджених будинків. В актовій залі зібралися на урок учні Хмельницького обласного ліцею та ліцеї Державної прикордонної служби. Цьогоріч перший урок для них проводить президент України через відеозв'язок. До повномасштабної війни 1 вересня було таким днем, який у всіх багато в чому був схожий. А тепер це різне 1 вересня. На уроці президент Володимир Зеленський презентував освітній застосунок «Мрія». З ним учні матимуть доступ до навчальних матеріалів за інтересами, а батьки слідкуватимуть за безпекою дітей, коли ті не поряд. Для проведення уроку на Хмельниччині обрали учнів тільки цих двох навчальних закладів, розповідає директорка Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної державної адміністрації Дарія Басюк. Пояснює, чому. Багато випускників на високі бали здали незалежне тестування – національний мультипредметний тест, багато переможців міжнародних і всеукраїнських наукових олімпіад, предметних олімпіад. Ну і також це той заклад, який густинно прийняв Сумський прикордонний ліцей. Гліб Криворотов навчається у 9 класі ліцею Державної прикордонної служби України. Каже, інновації допомагають українській армії, а ліцеїстам стане у нагоді новий застосунок. Зараз ера гаджетів, і в основному, не в основному всіх є якийсь телефон мобільний, комп'ютери, ноутбуки, і це може дуже облегшити навчання. Ліцеїст Антон Шимко каже, хотів поставити запитання президентові, але був обмежений час уроку. Хотів запитатися, які має він або взагалі уряд має ідеї на рахунок стимулювання українських студентів, щоб вони вступали саме в Україні. Начальник ліцею Державної прикордонної служби України Валерій Хіміч каже, через повномасштабну війну їхній заклад переїхав у Хмельницький. Такий урок мають вперше. В умовах сучасної агресії Російської Федерації проти українського народу однозначно такі заходи дуже важливі. Чому? Тому що вони виконують роль національно-патріотичного виховання. Без класичної лінійки розпочався навчальний рік також для ліцеїстів Хмельницького обласного ліцею, розповідає директор закладу Юрій Курманський. Навчальний процес розпочнуть в понеділок. Сьогодні на уроці були 300 старшокласників. У нас фактично навчальний процес розпочнеться 4 вересня. Сьогоднішній урок президента, дистанційні уроки, під'єднання до Zoom, тому що специфіка закладу така, що у нас більше половини дітей навчається в сільській місцевості. Після уроку ділиться думками про застосунок 11-класниця Христина Ковалевська. До цього я не чула інформацію про цей застосунок, але, на мою думку, він буде дуже зручний. Урок з президентом транслювали і для учнів з інших областей України. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Алла Андріївна, доброго дня, ми з вами на відеозв'язку. Добрий день. Добрий день. Тарасику, ти сьогодні вже перший класник. Це онлайн зі своєю першою вчителькою вітається один із двох першокласників початкової школи села Великий Лазучин Тарас. Сьогодні він мав би йти в школу, навіть, каже, вчив вірша, та 1 вересня залишається вдома. У Великолазучинській початковій школі та її структурному підрозділі дитячому садку сьогодні у День знань тихо. Всі вихованці та учні вдома. Навчальний рік тут починається онлайн. У школі та в садку немає укриття. Алла Андріївна каже, навчити шестирічку читати, писати і рахувати дистанційно неможливо. Звичайно, це дуже важко. І уявити собі, хто з цим не зв'язаний, може, і неможливо. То будемо приходити додому. Онлайн вчаться не тільки учні школи, а й займаються щодня по чверть години дошкільнята дитячого садка. Вихователька Людмила Войтюк розповідає, без своїх 12 вихованців почувається в групі самотньо. Діловод старостату Світлана Пейда каже, вчителі з батьками могли б облаштувати укриття, та їхню школу збираються закривати вже не перший рік, бо дітей у Великому Лазучині щороку менше. Ми вже готуємося вже років 6-7.
так, кожен рік ми так думаємо, що вже не буде, але ще поки є, Богу дякувати. Виконувачка обов'язків директора освітнього закладу Галина Славецька каже, цього року в школі 10 учнів та 12 різного віку у садку. Впродовж останніх 2 років учнів 5-11 класів возять в Теофіпольне навчання. Туди ж за 23 кілометри від села після закриття початкової школи возитимуть і учнів молодшої школи. Мама Тараса та ще 2 його братів і сестри розповідає, немає часу і можливості контролювати онлайн-заняття кожного, тож хоче, щоб діти вчилися очно. Однак, каже, не уявляє, як 6-річна дитина може перебувати так далеко від дому, бо й зі старшим сином траплялися різні випадки. Температура різко піднімається, живіт заболить, голова заболить, кровотеча бувала носова. Як от такі будуть їздити, мені це в голову не вкладається. Таких малокомплектних шкіл в області майже 20%, і їх або закриють, або перетворять на філії опорних закладів, каже директорка обласного департаменту освіти Дарія Басюк. Важко повною мірою фінансувати зарплату вчителів за рахунок освітньої субвенції. Загальна тенденція йде на те, щоб малокомплектні школи закривалися і діти довозилися в опорні заклади. І, відповідно, здобували якісну освіту. За її словами, стосовно шкіл без укриттів, то йдеться про безпеку людей. Кожна школа повинна мати укриття для того, щоб навчатися очно. За її словами, майже в половині громад Хмельниччини малокомплектних шкіл вже немає. Їх оптимізували. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Сьогодні для мене особливий день, так як мій син працював учителем. Учительську справу син Галини з Теофіполя змінив на військову на початку повномасштабного російського вторгнення. Добровольцям, розповіла, пішов захищати Україну. Із квітня минулого року його вважають безвісти зниклим. Сьогодні Галина прийшла на акцію «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому. Надіємося, що ми розшукаємо своїх дітей, що моя дитина знайдеться, що може, напевне, в полоні. І моя душа чує, що моя дитина жива. Понад рік і 3 місяці перебуває в російському полоні чоловік Вікторій з Маріуполя. Це найсміливіша людина в світі, а також він воєнний, він боронив Маріуполь, Азовсталь. Акцію підтримки українців, які перебувають у російському полоні «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому організовують щоп'ятниці від 19 серпня минулого року. Зі слів її постійної учасниці Наталії, таких акцій у місті відбулося понад 60. Цього тижня не так багато людей, і ми сподіваємося, що все-таки не так багато родин втрачають своїх героїв і чекають. Але з іншої сторони, всієї інформації нам невідомо, і ми ж стоїмо за кожного. Наступна акція «Поверніть героїв додому» зі слів Наталії запланована в Хмельницькому 8 вересня. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Я могла б сказати, да, це мій син, я забираю там, хороню все, але я можу забрати і чужого сина, а його теж мама вдома чекає, розумієте? Хмельничанка Людмила Грисюк очікує на результати ДНК-експертизи, щоб ідентифікувати тіло свого 28-річного сина, військовослужбовця Івана Грисюка. Каже, зв'язок з ним обірвався 19 червня цього року. Мене зразу ж таки взяли ДНК. Результати мої були готові за 10 день тут. О, а там, де загинув мій син, не так швидко, бо дуже довго не могли знайти ні його тіло. Потім забрали там тіла, але ми не можемо впізнати, чи це він, тому що там хлопці ще загинули, і може таке бути, що це і чужа дитина. Ідентифікація тіла, розповідає Людмила, чекає вже 2 місяці. І скільки ще доведеться чекати, не знає. Дуже боляче, знаєте. Ви розумієте, я таку врано встаю, думаю, а може в полоні, в обід думаю, може ранений, а вечір думаю, напевно загинув. І оце так постійно живеш, постійно про то думаєш. І я не одна, нас багато таких мамів. Якщо експертиза підтвердить, що одне з тіл загиблих захисників належить її синові, Людмила хоче бачити фото Івана серед побратимів на Алеї Героїв в середмісті Хмельницького. Він от поїхав в Польщу і почав займатися бджільництвом. Йому дуже сподобалися бджоли. О, він там був, і коли приїхав, він планував вдома теж розвести свою пасіку. Взагалі він закінчив, як тут навчався в університеті, військову кафедру. О, він був якби офіцер запасу. Але як це все почалося, і він пішов. Мати показує речі сина з фронту, які передали їй побратими Івана. Я кожен ранок її нюкаю. Вони мені ванною пахнуть. Ось тут його балаклава. У них були обстріли. І вона така з дірками, бачите.
А ще мені передали вони медаль Ваню, отаку, за заслуги. Це все, що я маю від Ванюші. Кілька сотень родин з Хмельниччини очікують ідентифікації по ДНК, каже представниця уповноваженого з питань зниклих безвісті Хмельницької області Наталя Дзекар. Точне число не називає з міркувань безпеки. Ми не готові були до таких навантажень, і сам процес ДНК, він є довготривалим, тобто він не так швидко виділяється. Час для родин, час, звичайно, це важко. Це очікування, коли ще є відомості про те, що ймовірно тіло бійця, і родина знає, що це ймовірно їхній родич. І такий от час очікування – це дуже важко. Найкоротший термін – це 2 місяці, а найдовший – це, от зараз очікуємо порівняльного ДНК, це наш загиблий земляк, загинув 11 березня ще при обороні Київщини. І ми аж тепер очікуємо ДНК. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький. У Свіради всі вікна нема. Перше дітного ногтя клієнткою вбили. Дочекався дід другої війни. Побачив німецьку і вже побачив руську. На веранді замість вікон прибита клейонка, нею ж накритий сарай. Дах будинку 93-річного Сергія Панчука онуки із сином полагодили одразу після російської атаки. Чоловік показує хату зсередини. Для перекриття даху в громаді видали 10 листів шиферу, також видали плівку, каже Сергій Панчук. Питанням компенсації займаються його рідні. Міліція приїжджала, все, то невістка щось писала там. А я не можу. 350 будинків пошкодили ударні хвилі. 95% дахів вже полагодили, розповідає староста Лисогірки, що в Меджибіській громаді Тетяна Катрук. Зараз перекривають господарські приміщення, матеріали, зокрема плівку, шифер та цвяхи, каже, надали благодійники. Також купували за гроші місцевого бюджету. Людям, які ремонтували будинки за свої кошти, їх частково відшкодують. Загалом планують взяти на це з бюджету Меджибіської громади 2 мільйони гривень. Там буде варіюватися від 5 до 20 тисяч гривень на домогосподарство, в зв'язку, ви самі розумієте, з якими пошкодженнями. Тому що якщо верхні вулиці в нас, які ближче до цього постраждали дуже. Інна Яковлєва каже, подала документи на компенсацію від благодійної організації. Волонтери від Старосинявської громади зараз працюють на її господарстві, лагодять господарські приміщення. Дах будинку, розповідає, кілька днів тому перекривали волонтери з інших громад, а 9 вікон склили самостійно. Матеріали надала громада. По вікнах діло в тому, що я не хочу просити, мені треба заробити, ставити пластикові, бо вікна старі, я не хочу, може комусь більше треба. Директорка Агенції регіонального розвитку Хмельницької області Катерина Савчук розповідає, залучають міжнародні гуманітарні організації для допомоги громадам, які постраждали через російські атаки. Нам вдалося передати в громади від міжнародної організації з міграції, від ОВКБ ООН, від благодійного фонду Ракади, Товариства Червоного Хреста. Це, по-перше, в перші дні плівка. Крім того, в перші дні ми скерували таку благодійну організацію, як ЕКТИТ. Вони надають грошову допомогу постраждалим мешканцям у розмірі 6600 гривень. Староста Лисогірки говорить, люди, чиє майно пошкоджене, можуть додатково подаватися на державну допомогу «Є-відновлення». У старостаті допомагають зареєструватися за цією програмою. Повинні бути документи на будинок, право власності саме. Це технічний паспорт, це витяг з державного реєстру майна і, звичайно, фотографії. Фотографії саме всіх пошкоджень, які були в домогосподарстві. Тетяна Катрук каже, сьогодні привезли скло, будуть лагодити дерев'яні вікна. Для встановлення пластикових залучатимуть благодійні організації. Нагадаю, у ніч на 19 серпня росіяни вчергове атакували Хмельниччину. Наслідки ліквідовують і досі. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина. Thank you.
Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.